Все життя прожив у цьому будинку. На вулиці 1905 року у Запоріжжі військовослужбовець Андрій Гайдай, розповідає його друг Олександр Чубукін. Каже, після його загибелі на фронті вирішили вшанувати пам'ять перейменуванням вулиці. Для цього створили петицію на сайті міськради. Я коли був на прощанні з загиблим воїном, цю ідею висловили місцеві мешканці. Ця вулиця, вона невеличка, і тут всі знали Андрія, його знали і на сусідніх вулицях, бо тут такий район, що, ну, в принципі, всі один одного знають. Виріс минає час, мої дітьми ходили в школу, добровольця пішов, і це робив велику честь тільки за це. Якщо він там не вчив щось особливо героїчне, він віддав життя за нас. Бою, як належить бою. Нинішня назва – вулиця 1905 року – згадка про російську революцію, каже Олександр. Я думаю, що історичної цінності в цьому ніякої немає для теперішньої України. Я думаю, що це слушна ідея – згадати добрим ім'ям Андрія і перейменувати цю вулицю. Дружина загиблого військовослужбовця Ірина Гайдай розповідає, від початку повномасштабного вторгнення її чоловік став волонтером. Згодом приєднався до лав добровольчого формування Запоріжжя. Ми познайомились дуже давно. Ми навчалися разом у 83-й школі. Я однокласника. І коли він потрапив на війну, то хлопці досі дзвонять мені і питають, чим допомогти. В лютому він пішов у ряди армії, Нацгвардії. І на війну він потрапив в іюні місяці цього року. І він прослужив місяць і загинув. За словами Ірини, група її чоловіка потрапила під мінометний обстріл поблизу села Новопокровка Пологівського району. 46-річний боєць загинув від осколкових поранень. Син Ігор каже, аби бути ближче до батька, носить його армійський жетон. Це одна з перших речей, які нам видали, в принципі. Як його взяв, подумав, а чому б не носити. Ну, щоб він завжди зі мною був. Матеріально. Ідея перейменування вулиці 1905 року на честь загиблого захисника Андрія Гайдая відтворена не тільки у петиції. 1 вересня подав відповідне звернення до міської ради його сусід Сергій Чайковський. В канцелярії заява за доручення мешканців, десь біля сотні підписів. Прийняли, зареєстрували. Нас наразі перейменовуються в деяких містах навіть там проспекти, великі вулиці, що казати за вулицю, де 20 домів. Це, ну, суцільно ніяк не може там повлияти, наприклад, там на бюджет або ще щось. Нині петиція про перейменування вулиці набрала 275 голосів з 750 потрібних. До завершення голосування залишилося 25 днів. Кирила Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.